Ехо вибухів на військових складах у Чехії, які організували відомі кривлівські диверсанти Петров та Баширов, знов котиться по Європі. Здавалося, подія 14-го року, але наслідки для Росії з кожним днем нові. Акт державного тероризму проти однієї держави ЄС, а отже і проти всього ЄС. Так Сенат Чехії назвав вибухи 2014 року на військових складах, у організації яких звинувачує Росію. Сенатори закликали уряд Чехії розірвати договір про дружні відносини та співпрацю з Росією та скоротити кількість працівників російського посольства до однієї людини. Чеській республіці не залишалося іншого вибору, окрім як адекватно реагувати на цей ворожий акт. Тому було вирішено вислати співробітників посольства Російської Федерації у Празі, яких Чеська республіка ідентифікувала як офіцерів служб СЗР та ГРУ. Ідіть геть і звільніть територію! Влада Чехії вимагає від посольства Російської Федерації повернути земельну ділянку, на якій розташовано дипломатичне представництво. Мова йде про пів гектара землі просто у центрі Праги. Європейські, американські дипломати давно час звикнути, що під личиною російських дипломатів там працюють спецслужбісти. Будь ласка, вони взривають склади з озброєнням. Вони отримують мирних громадян, вони втручаються в виборчий процес. У свою чергу Росія назвала усі звинувачення чеської сторони абсурдними і у відповідь вислала з Москви 20 чеських дипломатів. Ми пишаємося роботою наших дипломатів. Вони не зробили нічого поганого. Ми зробили все правильно, позбулися великого осередку російських шпигунів, який в Москві буде дуже важко відновити. Дипломатична війна між РФ і Заходом розігралась не дитяча. Крім Чехії, ряд інших країн вказали російським дипломатам на двері. Своїм указом президент Америки Байден ввів нові санкції відносно Москви та вислав 10 співробітників російського посольства. Сусідня Польща оголосила персонами нон грата 3 російських дипломатів. Вони вже покинули країну. Про вислання своїх дипломатів оголосила Словаччина, Латвія, Литва та Естонія. Але я більш ніж переконаний, що російська сторона, навіть якщо не хоче, але буде змушена почути ті попередження, які видно щодня лунають чи то з боку американських партнерів, чи то європейських, які хочуть, не хочуть, але змушені визнавати, що російська сторона становить загрозу для європейської безпеки. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.